Тим часом Кремль стягнув до кордону з Україною військову техніку, маскуючи це підготовкою до навчань. Нині біля наших дробежів 28 батальйонних тактичних груп, а на окупованих територіях Донеччини і Луганщини майже 30 тисяч російських військових. Ситуацію сьогодні телефоном обговорили президент Володимир Зеленський та генсек НАТО Єнс Столтенберг. Дії Кремля очільник Альянсу назвав такими, що підривають зусилля з деескалації конфлікту і запевнив Україну у твердій підтримці. Водночас Зеленський наголосив, зупинити війну на Донбасі можливо, якщо Україна буде в НАТО. І отримання Києвом плану дій щодо членства в Альянсі було б справжнім сигналом для Москви. Також про нарощування російських військ біля наших кордонів президент України говорив з британським прем'єром Борисом Джонсоном. Глава держави закликав королівство посилити санкції проти Росії, адже ситуація загрозлива не лише для України, а й для Європи. Із запитом до Москви пояснити нарощування військ вздовж українського кордону звернувся і Держдепартамент США. У Вашингтоні також стурбовані загостренням на Донбасі. У Москві ж з відповіддю не забарилися. За словами заступника голови російського МЗС, Кремль не має наміру давати США додаткових роз'яснень щодо стягування російських військ до українського кордону. Білий Дім повинен задовольнитися тими даними, які Москва раніше надала. А щодо можливого вступу України до НАТО, у Кремлі заявили, що це погіршить ситуацію на Донбасі. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.